Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка зобов'язує Росію відшкодувати завдані Україні збитки. Разве було когда-то иначе? Держави ООН, які підтримали документ, визнають, що Російську Федерацію має бути притягнуто до відповідальності за будь-які порушення міжнародного права України або проти України, включно з її агресією та порушення статуту Організації Об'єднаних Націй. Також вони визнають необхідність створення у співпраці з Україною міжнародного механізму для відшкодування збитків, втрат або шкоди, що є наслідком міжнародно-протиправних діянь проти України. Резолюція рекомендує створення членами ООН у співпраці з Україною міжнародного реєстру збитків для реєстрації доказів, заподіяних державі Україна внаслідок міжнародно-протиправних діянь Росії в Україні. Нагадаємо, що ще у вересні стало відомо, що Україна лобіює в Генеральній асамблеї ООН ухвалення резолюції, яка стане основою для створення міжнародного механізму компенсації, який може призвести до арешту російських державних активів за кордоном на суму понад 300 мільярдів доларів. Генеральна асамблея ООН на своїй 11-й надзвичайній спеціальній сесії проголосувала за резолюцію про створення механізму компенсації Україні збитків, завданих війною Росії. 94 країни підтримали прийняття документу, 74 втрималися і лише 13 проголосували проти. Цього разу до табору Росії приєднався Іран та Китай. За засіданням зі штаб-квартири ООН стежила моя колега Ірина Соломко. В неї розпитаємо деталі. Ірино, вітаю тебе. Перше питання, власне, розкажи для початку про формат цієї надзвичайної сесії, хто її скликав і чому. Вітаю, Остапе. Так, резолюцію прийняли на спеціальній надзвичайній сесії, яка насправді була скликана ще практично коли тільки розпочалася повномасштабна агресія. Це такий спеціальний формат, вона не закривається. Це якраз дозволяє Україні та партнерам оперативно реагувати на ті виклики, з якими зіштовхується світ через повномасштабну російську агресію. І ці виклики є не тільки в контексті світу, а, на жаль, є в контексті самої ООН, тому що Рада безпеки як інституція, яка має гарантувати виконання статуту ООН та також забезпечувати безпеку у світі, на жаль, через позицію Росії та використання вето з цим не справляється, тому якраз Генеральна асамблея бере таку проактивну роль в цьому питанні. І напередодні мені вдалося поспілкуватися з постійним представником Канади про ООН Бобом Реєм, який пояснив, чому ж Генеральна асамблея змушена втручатися в ситуацію. We have to take responsibility for... Члени Генеральної асамблеї сказали, ми повинні взяти на себе відповідальність за це на постійній основі. І це те, що ми робимо. І тому ми продовжуємо розглядати питання анексії. Маємо справу з цим питанням, роботою над репараціями та ціною конфлікту. Дуже реальними витратами, фінансово-економічними. Ми маємо це вирішити. Так, це безпрецедентно. Генеральна асамблея не звикла цього робити. Будуть деякі члени асамблеї, яким буде незручно це робити. Але думаю, ми це зробимо, і буде угода, яка дозволить нам рухатися вперед. Будуть процедурні моменти, і росіяни спробують сказати, що це поза межами повноважень Генеральної асамблеї. Росіяни хочуть мати можливість бути агресорами, щоб вести свою війну і не платити за це ціну. І цього не станеться. Це не може статися. Це було б аморально. Я думаю, що ми повинні продовжувати йти вперед. Ірино, ти мала нагоду також спілкуватися з українськими дипломатами. Наскільки складною була робота із ухвалення цієї резолюції? Як вона велася? Робота була непростою, тому що над текстом резолюції працювали близько 4 місяців, і як жартують українські дипломати, тому що тема резолюції – це гроші. А в підсумку, як ти вже зазначив, за резолюцію проголосувало 94 країни. Ще на початку, тобто ще зранку, мова йшла про те, що буде добре, якщо за неї проголосують, наприклад, 80 країн, і точно не слід очікувати більше там 140 країн за резолюцію, як це було, наприклад, коли Генеральна асамблея засуджувала дії Росії спочатку повномасштабної агресії в Україні. І тобто, чому так було складно? Тому що тема стосується, тобто, це не просто політична декларація, а тема виходить за межі просто певних зобов'язань, наприклад, або відповідальності Міністерства закордонних справ та певних країн. І тут якраз вона стосується таких досить чутливих тем життєдіяльності країни, як, наприклад, фінанси, економіка або юстиція.
Тут задіяні далеко не лише зовнішньополітичні відомства. Тут задіяні Міністерства юстиції, Міністерства фінансів, Міністерства економіки, судові органи і прокуратури, і податкові служби практично кожної країни. Тому процес узгодження позиції кожної країни по даній конкретній резолюції виходить далеко за межі політичного рішення. На сьогоднішній день, зокрема в Організації Об'єднаних Націй, ми залишаємо етап загальнополітичних декларацій, і ми вже входимо абсолютно в нову добу, коли вже на тлі неминучої поразки Російської Федерації в військовому плані почнеться дуже кропітка робота по відновленню нашої країни, по стягненню репарацій з Російської Федерації і пошуку шляхів оптимальних цієї роботи з урахуванням національних особливостей кожної юрисдикції, яка буде залучена. Ірино, мабуть, найважливіше питання, яке важливо прояснити, яке значення має практично ця резолюція, який може бути реальний механізм російських репарацій для України? Так, Остапе, резолюція – це перший крок. Це таке, можна сказати, що це таке зелене світло, яке дає світова спільнота, яке дає ООН, для того, щоб розпочати нарешті процес стягнення репарацій з Росії. І також під час, наприклад, виступу сьогодні Росія, зрозуміло, дуже так негативно прокоментувала цей документ, кажучи про те, що країни третього світу тепер вони будуть нести так, скажімо так, економічний тягар так щодо цього документу, але це все неправда, тому що тепер Україна має вести перемовини з кожною країною окремо для того, щоб враховуючи національне законодавство і звичайно інтереси тієї або іншої країни, встановити такі механізми, які дозволять зробити цю процедуру максимально комфортною, тобто і для України, і для цієї країни, з яким цей договір буде підписаний. Ця резолюція, вона, по суті, є таким знаком і для парламентів країн, тому що українські дипломати звертають увагу на те, що уряди пишуть закони, а якраз голосувати потрібно в парламентах. І не завжди цей процес відбувається просто, тому дуже важливо, щоб і парламентарі в цих країнах, вони зрозуміли, що якраз світова спільнота, вона підтримує ці всі ініціативи. Також українські дипломати, вони прогнозують, що першими на цьому шляху, тобто перші там договори будуть підписані, наприклад, там з країнами Великої Сімки або з тими країнами, які є найближчими партнерами України. І там вже, по суті, певні підготовчі документи або певне підготовче підґрунтя для того, щоб підписати ці документи, вже насправді проведено. Тому очікувань насправді дуже багато щодо цього документу. І далі вже, можна сказати, що м'яч буде на полі якраз наших партнерів і їхнього бажання швидко та оперативно розглянути це питання та відповідно придумати цей механізм та його запровадити. Ну, будемо стежити, як ця ситуація буде далі розвиватися, як цей механізм будуть втілювати. Ірино, дуже дякую тобі за твою інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку з штаб-квартири ООН в Нью-Йорку була Ірина Соломко. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.